Ja mam prośbę, żeby pan stąd zeszedł niżej, bo tu jest kurhan i proszę. Ja się tu stoję. Nie, pan, pan stał tam stał, w tamtym roku. Ja nie wiem. Ja zagraniłem. Proszę, proszę. Z kim? Z policją. Z policją może, ale tu jest kurhan, ja proszę zejść ja niżej. Ale proszę zejść niżej. Proszę nie utrudniać. Ja pana nie utrudnię, proszę zejść 2 metry niżej i nie ma sprawy. Cały czas tu stoi na tym terenie. Nie. Proszę zejść niżej. Ja z panem nie będę tu dyskutował. Proszę zejść niżej. O tak pan może stać. Błogosławień Bóg na zawsze, nie po wsiak czas i na wieki wieczni. Oh,
Przebacz tobi, wysłuchaj i pomyluj. Są przychrabów Bożych, wsich anów, 21 stolicy, borowy się za niezależną Ukrainę. I co prosty się nie wsiadą, prosi się niedobrowilną i niedobrowilną. Воскрешение.
почитає сина, як почитають отця. Хто не почитає сина, той не почитає отця, як і послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Слава Ісусу Христу! Пане генеральний консулу, почесний консулу Уперемишлі, представителі władz województwa, starostwa, drogi bracia i sestry, oczywiście w ciągu roku te trzy świadkowania wyjątkowi, pierwszy 90. рік, пізніше знаємо, як виглядають. Але сьогодні наша молитва не менш щиріша за тих всіх, які віддали своє життя за батьківщину. Віддали своє життя з любові. Сьогоднішню святу літургію, яку розпочинали ми у соборі святого Йоанна Хрестителя, діакон, перші слова, які зазвучали, почули ми від діакона. Нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Господа Бога. Сьогодні неділя всіх святих. До святості покликаний кожен з нас, вже в книзі Старого Завіту, в книзі Левіт, читаємо, ви маєте бути святими. Ви маєте бути святими, так Господь Бог ваш, щоб ви були моїми, бо Господь Бог вас відділив від інших народів, значить нас покликав. А Матей в книзі 5, 2 розділу говорить, 2 версету говорить, маєте бути досконалі, як ваш Отець Небесний. Хто може бути святим і хто може бути досконалий? Той, хто зложив найцінніший дар, жертву для другої особи. Святий Отець Небесний прислав свого Сина Єдинородного, який віддав життя за кожного з нас. І Він дав приклад, щоб так само чинити. Християнство не є прекрасною релігією вигідною, але дуже вибагливою. Вимагає від нас. Читали ми Євангелію сьогодні від Матея. Вона є поділена на кілька тематичних, можна сказати, частин. Одна частина перед нею, яку читається перед цією Євангелією, неділю, яку ми чули в Євангелії, є нагірна проповідь. І там ми довідуємося, як Бог бачить світ, що вас будуть переслідувати, гонити, складати на вас фальшиві свідчення і так далі, нагірна проповідь. І така дійсність є людства від моменту, коли прогрішилися наші прародичі. Але Господь Бог після свого воскресіння, Ісус Христос після воскресіння, вознесіння на небо, зіслав нам Духа Святого, який нас провадить, який нас потішає і дає нам отухи, і дає нам силу до боротьби зі злом. І ми маємо всі засоби,
всього дніш от стати святими, щоб бути в стані навіть віддати своє життя за свого ближнього. Щоб ті, які бачать, дружина, жінка, брат, сестра, інші з нашого народу, що бачили наше світло, прославляли Бога і бачили наші добрі діла. Ми сьогодні стоїмо на тому святому місці, де лежать воїни, які скоріше перед тим боролися, але загинули від смерті, від тифу, від трудних санітарних умов. Знаємо, в якому місці була наша держава, то імперії порозпадалися. Коли був промінчик світла на це, щоб одержати свою незалежність, почали боротися і масово вступати в різні армії, армії січових українських, січових стрільців, які вступили, майже 200 перемістських хлопців на Стрійщину і звідти йшли і боронили перед большевиками, перед іншими свій український народ. 300 осіб також вступило до січових стрільців пізніше, де гинули в різних боях. 20 в Києві вступило з полонених з російської армії, які тікали, вступили і охороняли. Це перемішлено. Незалежно, де були, вони залишали. Дуже так якось складається, що протягом цього свого священства сьогодні майже 30 рік тут зустрічаємося на кожному, чому було служені. Так мені пощастило бути і молитися за тих всіх воїнів, які постраждали. І бачиться, як зміняються покоління. Бачиться, як приїжджали вірні з України. Очевидно, їх сьогодні нема, було би багато. Тих, які серцем, ту сьогодні, вже навіть вчора, коли переглядав, хтось був згадують і кулише. Напевно, вони духом сьогодні разом з нами. Але я хотів би пригати тих старших осіб Самбора, Стрія, з тих всіх, які дідусів, які до некотрі по 80-90 років приїжджали і тут стояли з синьо-жовтими прапорами. І один з них, Орест Стабрин, напевно, його пригадує, який завжди стояв з прапором, і коли забрав слово і говорив, він походив з селищ і сказав ось такі слова. Мій дідусь Михайло Мартишко, як йшов, вступав в цю воєнну завірку і говорив своїй родині, до дружини, мав чітко дітей, я йду учу воєнну завіруку, щоб виборити незалежність. Іду тому, щоб вам було краще. Не знаю, чи я повернуся, чи ні, але хочу, щоб вам жилося краще. І цей Орест Стабрин сказав, що він, цей дідусь, загинув в цій могилі. Загинули його діти в боротьбі, і він боровся, його немає серед нас. Багато старших людей тоді приїжджало, а й потім показується, що їх діти, внуки приїжджають і пам'ятають. Отож, на цьому місці ми сьогодні молимося, в святому місці, де віддавна давен, вже коли наші полонені були у переміщенні в Пікуличах, де був табір, тільки на перевані червня, на п'ятих роках. Тут в червні було 1800 майже хворих, заражених.
які страждали, вмирали, перенесли в тих лікарнях, денно вмирало від 50 до 80 осіб. Давайте в першому році спорудили могилу, перший похід, який очолив єпископ Перемиський Йосафат Косолоцький, сьогодні блаженний, який папа виніс його у червні 1900 на престоли блаженства, став блаженним. Він тут очолив першу панихиду і так кожного року до 40-го року, де вдалося зорганізувати, а по другій стороні Перемишля, це була така на місце цього походу, і пізніше не було, аж перший раз в 90-му році. Ми тут можемо збиратися завдяки тим прекрасним людям, перемішському суспільству, яке організувало ці походи. Організувало ці походи, це перший голова Юрій Станішевський, Ярослав Сидор, цей комітет, який тоді збирався, який відновив хрест, пізніше наступні представники об'єднання разом з активними членами, пані просто учитас Марія Туцька, сьогодні пан Ігор, з своєю командою. Завдяки ним ми сьогодні можемо тут бути, де спільно молимося за ці жертви. Тут на цьому місці побувало багато послів, депутатів, воєводів, президентів цієї держави і воєводів. Різно це бувало. Ми хочемо тут сьогодні молитися за мир. За мир між нашими народами, віддати честь тим, які боролися за свою батьківщину. Очевидно, ці перші походи, починаючи від цього першого 1 червня 1900 21-го року, який проводив Коцивольський, пізніше 26 червня 1926 рік, коли був посвячений хрест, зроблений, запроєктований пані Кульчицькою, який проєкт цей зробила. Ці походи були різно відбирані, де некотрі критикували, бачили в українцях загороження. Хотів би тут зацитувати один текст на польській мові, який показався в 1992 році «Новий глос» Пшеницький, число 26, який дуже позитивно і дуже добре говорить про наші відносини. Дайме їм то, що іншим слушне належи. Слушне платформа, на якій могли б прийти до згоди до двох спільних народів. Вшак są zdani на siebie, вшак muszą ze sobą po wszystkie wieńki sąsiadować. Niech będą rządcami u siebie, niech pielęgnują swe ideały narodowe, niech im będzie wolno śpiewać i manifestować, jak im serce miłością do swojego narodu dyktuje. Nie zapomnijmy o naszej przeszłości. Pamiętajmy, że byliśmy w położeniu podobnym. Świętszy otec Iwan Pawło II, który był w 1992 roku u Peremyśli, skazał, budući w naszym soborze, gdzie my сьогодні молилися, skazał prekrasne słowa. Błogosławię wam,
temu braterskiemu narodowi. I życzę wam braterstwa, współistnienia, oczywiście mówię swoimi własnymi słowami, ale більш менш вони віддають це, що він хотів переказати. Історія тих двох народів зазнала дуже wiele трудності, але теж була свідоцтвом wiele братерського доброго співіснення. Благослав'я цьому місту. Отож, ми сьогодні моя честь за воїнів, які віддавали своє життя. Молячись за воїнів, які віддають сьогодні своє життя, стараємося, щоб наша пам'ять продовжувалася, щоб кожного року ми тут приходили разом, українці і поляки, щоб молилися про наше братерство, щоб ми собі взаємно допомагали, незалежно, що про нас говорить, незалежно, про що нас пишуть ті, які не дуже добре дивляться до того, щоб був мир між нашими народами. Отож, дорогі браття і сестри, стараємося згадати і продовжувати цю пам'ять. Пам'ять про наших воїнів, які боролися за незалежну і вільну Україну. Слава Ісусу Христу! Перш за все хочу привітати Генерального консула України в Любіні, пана Василя Павлюка. Щиросердечно вітаю почесного консула України в Перемишлі пана Олександра Барчика. Вітам панią Małgorzatę Majkę Onyszkiewicz, pełną osobnika do spraw mniejszości ukraińskich, występującą w imieniu wojewody podkarpackiego. Witam pana Waldemara Szumnego, przedstawiciela marszałka województwa podkarpackiego. Witam przedstawicieli Rady i Zarządu Powiatu Przemyskiego. Witam wszystkich tu zebranych, osoby indywidualne, przedstawicieli grup formalnych bądź nieformalnych, takie jak rebelianty podkarpackie czy obywatele RP. Ale też zawsze chcę przywitać was wszystkich, nas wszystkich tu prysutnich, jaki w tej ważkiej dla nas wszystkich czas zmogły przyjechać te buty tu w środku. 99 roku temu, jak otec kanclerz wskazał, pierwsze i porodą władzy Bożennego Kocyłowskiego tu odbyły się pierwsze świadkowanie. I nasza tu prysutnist potwierdzuje czy kontynuację tych armych tradycji. Wielki niemiecki filozof Immanuel Kant wskazał, że narody to mogyły i pamięć. Mogył u nas dostatnia. A pamięć to nasz obowiązek w sierpniowym czasie. I ono, ta pamięć nie zasypczuje, czy my je grupą, czy my je wspólnotą, bliż albo mniej wyimaginowanej, czy my je narodem. Tomu jeszcze raz wam dziękuję za waszą prysutność. Zaraz za Rafiką u nas będę pokładania w Dźwięki i tradycyjną zaproszuję pokłaskę dubowy winec przedstawnika spiłki powiedziazy i represowanej opuści. Zaproszę po prostu
Wincie, generalną konsulą Ukrainy w Lublinie oraz poczesną konsulą Ukrainy w Berlinie.
коли ти віддаєш життя за своїх друзів, за свою родину, за свою вітчизну. І ці герої дійсно йшли на смерть. Сьогодні отець розказував історію, коли один із таких героїв залишив четверо діточок і пішов дійсно захищати свою вітчизну. Вони боролися, вони мріяли, вони хотіли незалежності. Так склалося, що вони пізніше померли не в бою, а померли від хворіб. Така їхня доля, нічого ми не зробимо, але ми повинні це пам'ятати. Ми повинні це пам'ятати. І я від імені української держави хочу всім вам щиро вклонитися і щиро подякувати, що ви пам'ятаєте цих героїв наших, приходите кожен рік молитися, доглядаєте цей цвинтар. Я вам щиро-щиро дякую. Якщо ми теж подякувати і владам Пшемишля, Польські, які теж спірають, власне, щоб утримати пожонку, то місце, де поховані українські бахатери, які віддавали життя за свою ойчизну. Я вроніж теж хотів би запросити всіх наших українців, обивателів наших і обивателів Польщі, щоб теж пам'ятали о тих бахатерах і польських. Бо вони теж віддавали своє життя за свою ойчизну, за свої родини. Їх теж треба зрозуміти. І якщо ми християни, якщо ми дійсно щиро віримо в Ісуса Христа, який прийшов з любов'ю на цей світ і нам вчив тої любові, нас вчив тої любові, ми повинні вибачити навіть тим злішим ворогам, які колись нас знищили. Ми повинні їм вибачити. І ми тоді будемо дійсно великими християнами. І ми покажемо приклад на весь світ. Українська держава свій час віддала атомну зброю. Вона була третьою державою в світі. Ми віддали атомну зброю. На жаль, світ цього не зрозумів. Сьогодні ми маємо окупанта московського, московити далі нас нищуть, далі нас окупували. І далі наші сучасні герої віддають життя за нашу незалежність, за нашу самостійність, за нашу волю. Ми їх теж пам'ятаємо, ми теж за них молимося. Я вам ще раз низько всім кланяюсь, низько кланяюсь, що ви це пам'ятаєте. І пам'ятайте надалі, передавайте дітям, своїм внукам про наших героїв. Хвала богатирам польським і слава Україні, і слава нашим героям. Дякую. І на завершення запрошую до слова представника об'єднання українців у Польщі Ігора Горківа. Wszyscy ci, prepodobni sestry, przedstawiciele marszałka województwa i wojewody podkarpackiego, delegacje, Przemyślany, Przemyślanie. Dziękujemy wam za waszą obecność, za popry te, że pandemia, my też takie dokazały, że to miejsce jest dla nas ważne, rodne i potrzebne. Na żal tak składało się przez obstawy od nas niezależni, що 30-ліття відновлення цієї традиції тут на цвинтарі відбувається в таких, а не інших умовах. Але маємо надію, що в цьому році ще тут зустрінемося принаймні раз, 14 серпня, в рамках акції «Полум'я братства», яке організовують спільно харцерство з українським пластом. Так що маємо надію, що зустрінемося вже велелюдніше, але так само, як тепер, дуже вручисто. Chciałbym serdecznie podziękować delegacjom, przybyłym tutaj. Mam taką refleksję, że niezależnie od zmian klimatu i klimatycznych, lokalnie i centralnych, władza lokalna Przemyska zawsze i od lat jest reprezentowana przez starostwo powiatowe. Dziękujemy Państwu bardzo za tą konsekwencję i zrozumienie, że to warto wspierać i być tutaj razem z nami. I też chciałbym serdecznie zwrócić się z takim słowem podziękowania do pana Zdzisława Szyligi, który wczoraj mi powiedział, nie wiem, czy ci kiedyś wspomniałem, ale mój wuj, generał Ruchaj Taczanowski z Rudnika nad Sanem, był przydzielony do prac w ekspozyturze Wojska Polskiego przy rządzie ukraińskim Semena Petlury. Zmarł potem w Edynburgu w 1964 roku, ale w rodzinnych opowieściach zawsze powtarzało się to, że my, Polacy, musimy z Ukraińcami współpracować, bo to jest nasza wspólna przyszłość, bez tego nie przetrwamy. I rzeczywiście historia pokazuje nam to, że gdy współdziałamy razem, to możemy tak jak w 1920 roku
razem, pomimo trudnych okoliczności, odbić Kijów, obronić Warszawę. Możemy dokonywać rzeczy niemożliwych. Natomiast gdy stoimy po przeciwnych stronach barykady, to rzeczy niemożliwe są dokonywane przez innych, ale już na nas, niestety. Niech z tego miejsca, z tego cmentarza płynie taka nauka dla nas wszystkich, że niezależnie od klimatów, od głosów, nieraz krzykliwych, ważniejsza jest współpraca. I to my wspólnie, Ukraińcy, Polacy w Przemyślu odpowiadamy za to, żeby budować sobie przestrzeń do tworzenia niemożliwego. Dziękuję jeszcze bardzo policji i wszystkim służbom zaangażowanym w ochronę tego wydarzenia. Miejmy nadzieję, że za rok spotykamy się w o wiele liczniejszym gronie. Do zustrzyci, do pobaczenia. Dziękujemy. Дякую ще раз, дякую всім присутнім. І на завершення, як щороку, запрошую до виконання державного гімну України. До гімну. Дякую всім присутнім.